Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як рівні душі. Ви вже почули про те, що таке свідомість душі. Тепер настав час вам розповісти про рівні душі, скільки їх, які вони в проявах та наскільки важливо знати людині, на якій вона існує істині, і що вважає за свою особисту істину. Тоді розпочинаємо. У душі є світла сторона буття і темна. Якщо ви дивитесь наші відео, то вже зрозуміли це. Ми на це дуже сподіваємося. Так ось, якщо одна із сторін переважає у людини, то вона автоматично відноситься чи до світлої душі, чи до темної. Це ж зрозуміло, так? І виходить, що на землі переважають темні душі, тобто вони багато разів переважають світлих душ. І ті, хто себе вважає світлою душею, виявляється темною. Для свого розуму і его це неприпустимо. Як людина може бути темною, якщо вона, як вважає, нічого поганого для людей не робить? Але треба тоді запитати у цієї людини, що вона вважає під поняттям поганого. Що вона не п'є, не курить, не матюкається, не вступає у конфлікти, чи щось ще. Так, ми вас засмутимо. Все те, що ми перелічили, ніяким чином не впливає на темну сторону душі. Це все культура суспільства нав'язала людям, що це погано, а ось це добре. Ми не беремо зараз тут, у цьому відео, тему алкоголізму, наркоманії, паління, вживання матерних слів та інше. Зараз йде мова про те, що ці прояви людини ніяк не впливають на темну сторону душі. Тобто, простими словами, щоб вам було зрозуміло, що якщо душа світла, то те, що вона курить, п'є, приймає наркотики, матюкається, ніяким чином не робить її темною. Темною її роблять зовсім інші речі, про які ми вам розкажемо трохи пізніше. А зараз ми поговоримо про рівні душі. У Всесвіті, коли Бог створював душі, є закон, згідно якого повинно бути порівну темних і світлих проявів буття. Тому і душі всі створені за таким же принципом. Коли Бог аналізував і думав, скільки треба рівнів душі зробити, щоб душа змогла пройти процес очищення і дійти до криштально чистої свідомості, то вирішив, що його буде 10. 10 рівнів темної сторони, 10 рівнів світлої сторони. Так і буде створено баланс, який відповідає закону Всесвіту. І тоді в кожну душу були закладені ці рівні, при проходженні яких душа піднімалася у своєму очищенні, а це означає і підіймалася до Бога. Але якщо спочатку втілення душі на землю, вона мала чисту свідомість, бо не була нічим засмічена, то в процесі життя на землі кожна душа набрала собі досвід поганий і гарний. І не було так, що душа повністю була на 100% темна чи на 100% світла. Але проходив час, душі не виконували своїх задач, не змогли боротися зі своєю темрявою і поступово наповнювали темну сторону прояву своєї душі. І вже дійшло до того, що темрява займає 10 рівнів душі, а зі світлої сторони, якщо один рівень займає, то це дуже гарно. І виходить, що вже прийшов такий час, що на землю почали втілюватися душі з заповненим 10-м рівнем темряви. І ви запитаєте, чому тоді Бог такі душі знову відпускає на землю? А ми вам розповімо. Якщо ви продивлялися інформацію, яку ми вам надавали, то знаєте, що душа має право приходити на землю 13 життів.
І якщо вона хоче прийти у якесь життя по відліку життів, то в неї є така можливість. Ви запитаєте, так а звідки в неї сила та енергія, щоб прийти на землю, якщо вона там спить у просторі похорону і не може нічого робити? Але для вас буде ще один секрет буття. Що якщо близькі люди, чи друзі, чи знайомі, чи навіть зовсім мало знайомі люди будуть пам'ятати людину і постійно її приводити у приклад, навіть і негативний, то ця душа отримує силу і енергію для того, щоб повернутися на землю і прожити життя правильно, як вона вважає, коли ще перебуває у просторі похорону. Тому так і відбувається, що темні душі ще можуть приходити на землю для очищення, для того, щоб перейти на світлу сторону прояву своєї душі. Це все, що стосується темного прояву душі. Але ще і є світлий прояв, бо він є невід'ємною частиною повної душі. Тому зараз і поговоримо про світлу сторону душі. Як ми казали раніше, що у душі є 10 рівнів очищення світлом і добром. Щоб дійти до повного очищення і стати криштально чистою душею. Так ось, якщо людина живе серцем, чує свою душу, наповнює своє життя позитивом, вміє свої емоції передавати іншим людям, щоб їм ставало краще і веселіше, чи вміє допомагати від щирого серця і нічого не вимагати взамін, то така душа переходить з одного рівня на інший. Але на землі неможливо пройти усі 10 рівнів світла. Набрати 10 рівнів темряви зараз вже можливо. А ось набрати 10 рівнів світла – ні, тому що темні душі не дають світлій душі це зробити. Як тільки створювався Всесвіт, то в одному просторі в цивілізації можна було пройти і 10 рівнів світла, і 10 рівнів темряви. А з появою цивілізації люди, тобто землі, така послідовність почала все менш і менш проявлятися. А потім і взагалі зникла. І тепер на землі неможливо пройти 10 рівнів очищення. Це все можна зробити тільки в цивілізації, бо земля знаходиться на першому рівні очищення і їй виділено тільки 3 рівня очищення душі світлом та добром. Решта 7 рівнів, вони вже очищуються в цивілізаціях. Але це не означає, що якщо у душі 10 рівнів темряви і 3 рівня світла, то вона йде до цивілізації на очищення. Ні, це зовсім не так. У всесвіті всі ваші вчинки, дії, думки, погляди записуються, і кожна душа наповнює себе сама. І якщо тільки у душі переважає світла сторона проявлення, то тільки тоді вона може йти у цивілізації для очищення. І таких душ на цю планету Земля зовсім мало, бо мало хто з усіх душ заслуговує на перебування у цивілізаціях і там проходження процесу очищення. Тому якщо у душі по рівням переважає темрява, то вона залишається чи то у просторі похорону, все залежить від того, яка ще темрява у людини, чи вона зможе піти до дуже низьких цивілізацій на очищення. Але те, що вона туди піде, це ще треба заслужити, бо не вся темрява може бути у цивілізаціях і очищуватися. Є така темрява, що після повернення з землі зависає у просторі злі, і там накопичується, а потім знищується Всесвітом. Тому якщо ви все ж таки хочете розібратися зі своїм життям, зі своїми задачами душі, почути, що каже вам ваше серце і душа, чи хочете знати ще якусь важливу інформацію про себе, то ви зможете звертатися до нас, але перед тим, як звертатися, ви повинні дуже уважно прочитати наш сайт, бо там також є для вас корисна і цікава інформація. І якщо ви будете згодні звернутися до нас, тоді вам треба написати нам у Telegram для того, щоб ми вас записали до нас на консультацію.
Але ви повинні знати, що ми приймаємо не кожен день, а лише 3 дні на тиждень. Тому ви повинні знати, що, можливо, вам прийдеться трохи почекати. Ми не можемо вас приймати кожен день, бо ми, працюючи з вами, витрачаємо свої сили та енергію, а поповнити їх в тій кількості, в якій необхідно, на землі неможливо. Тому ми і працюємо на особистих своїх силах і енергії. Ми ні до кого не приєднуємося і не прив'язуємося до каналів зв'язку через портали чи там щось ще. Ми працюємо напряму з Богом, і нам не потрібні посередники. Але для того, щоб ми з вами працювали, ми повинні витрачати свої сили та енергію. Деяких буде цікавити, чому у вас такі ціни за консультацію, що не кожен в змозі оплатити її. Але вам для цього треба дуже уважно прочитати сайт і там знайти відповідь на своє питання. Бо ми вкотре повторюємо, що ми вас не збираємось дурити, обманювати, вимагати, прив'язувати до себе. Нам це не потрібно, бо в нас зовсім інші задачі, і ті, з якими ми сюди прийшли, ми будемо про це казати далі. Тому, якщо ви бажаєте від нас отримати допомогу, то вона буде надана у вигляді консультації, за яку ви сплачуєте таку вартість, котру обираєте. Бо кожне питання, яке консультується, має свою вартість, час прийому, витрати по нашій силі та енергії. Тому, хто хоче прийти до нас на консультацію, читайте уважно сайт, там все дуже детально описано. Там все є для того, щоб прийняти виважене рішення щодо доцільності отримання від нас консультації. На цьому ми завершуємо своє відео. Чекайте на наступні і до побачення.